Привіт усім! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже складну тему, але важливу тему – як часто випускати релізи і в який час. Тому, якщо ви хочете зібрати якомога більше слухачів, сідайте зручніше та готуйтесь запам'ятовувати цікаву інформацію, бо це вам точно знадобиться. Jules Music. Як часто випускати релізи і в який час? Насамперед, треба розуміти стратегію самого проєкту. Саме на цьому етапі бажано забігти трошечки наперед і зрозуміти, з якою періодичністю у вас з'являються треки. Готується до виходу цілий альбом, або у вас там лише треки 3, 2, 1, 4, неважливо. З цього виходить, що приймати такі рішення потрібно виходячи з загальної концепції. Якщо ви чітко розумієте, що протягом року планується випуск цілого альбому, то тут є два рішення. Перше, ви просто випускаєте кожен місяць або кожні 2 місяці ваші треки. Вони виходять як сингли, а наприкінці року ви маєте додатково нагадати про всі пісні та заявити своїй аудиторії про те, що у вас уже цілий альбом у мережі. Другий варіант – ви протягом року накопичуєте матеріал і за один раз публікуєте весь альбом. У цьому випадку бажано для такого альбому робити предрелізну підтримку. Наприклад, протягом кількох місяців викладати шматочки пісень з якимось анонсом. Для цього є дуже багато різних інструментів предрелізної підтримки, щоб підживлювати інтерес ваших слухачів до того, що зовсім скоро вже вийде цілий альбом з крутими піснями. Ці стратегії треба робити, виходячи з того, хто ви та наскільки вже відомий ваш об'єм слухачів. Наприклад, якщо у вас є розкручена сторінка з кількома тисячами хоча б підписників або фанбаза, у якій люди чекають на альбом з нетерпінням, тоді тут рішення за вами. Наскільки ви бажаєте їх одразу показати, порадувати їх своїм альбомом, або трошечки поступово показувати їм свої окремі сінгли. Якщо ж ви ще зовсім невідомий артист і за вами поки що стежить десь 100 осіб, то, звичайно, нікому не буде цікаво чекати на вас цілий рік. В такому випадку, звичайно, краще поступово видавати свої сингли. Але все ж таки обов'язково треба визначити, з якою періодичністю вони будуть виходити. Наприклад, раз в квартал або раз на 2 місяці. У мене там альбом виходить на 5-6 треків, до речі. От думаю, як прогріти людей. Аудиторія не така велика, але хочу випускатися. Насправді все залежить від ваших ресурсів та можливостей. Якщо ви хочете випустити повноцінний альбом, краще поставте перед собою мету за рік написати, наприклад, 5 синглів. Після того придумайте стратегію їх релізів та яким способом ви будете зацікавлювати слухачів цікавими заманушками, шматочками пісень, елементами історії тощо. Можна навіть розказувати процес написання пісні, щоб підживлювати інтерес до неї. Це реально працює. Я сама бачила такі інструменти і багато відомих артистів досі цим користуються. Також, коли люди не бачать пісню повністю, а лише якийсь шматочок, який з перших нот чіпляє, вони автоматом чекають на неї, бо скоріш вже хочеться подивитись на всю пісню ціліком. У шматочку пісні може бути будь-що – цікавий мотив, хвилююча тема або ще щось, що викликає асоціативні зв'язки, бо це ж музика, а вона чіпає людські струни душі. Тому в будь-якому випадку щось когось зачепить. Саме тому треба подумати над тим, чим саме ви будете чіпляти свою аудиторію. Юля, я дописав зараз 19 пісень, альбом цілий лежить. Впевнений, що пушка, давай вже заливати. 19 пісень, ви тільки вдумайте, скільки часу людина витратила на їх написання. Але так можуть не всі. У нашій справі далекоглядність завжди дуже важлива. Тому чесно відповідайте собі на питання про свої ресурси, сили та аналізуйте розвиток свого проєкту. Бо прямо зараз у вас може бути творчий потік, купа пісень, лється через край, а через місяць може наступити творча пауза, і ви нічого не зможете написати. У нашій справі всі методи роботи гарні, але завжди потрібно враховувати вашу індивідуальну ситуацію, зрозуміти, чи ваш матеріал для масової аудиторії, чи музика для вузької аудиторії, наскільки він зараз актуальний або не актуальний взагалі. І тільки потім оці всі 19 треків формувати в альбом або в 2 альбоми та випускати їх у мережу.
Що вам хочеться порадити у кінці цього відео? Іноді краще трішечки почекати, щоб потім отримати більше фідбек. Завжди зважити всі фактори. Їх справді багато. Кожен окремий альбом або сингл має вийти саме в той час, коли слухач буде готовий максимально оцінити вашу роботу. Дальнозоркість та витримка будуть вам тільки допомагати. Побачимось у наступному відео. Па-па!